Кабмін обіцяє поступове скасування карантину в країні. Тож з понеділка повернуться до роботи установи роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, кафе на винос, літні майданчики та ресторани під відкритим небом. Також буде дозволено працювати салоном краси. Більшість підприємців просто зараз розробляють плани виходу з карантину. До чого вони готуються та як це змінить їхній бізнес, дивіться у нашому сюжеті. Не перемикайтесь, буде цікаво! Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. Чим закінчиться карантин для бізнесу, ніхто не знає. Вони говорять про те, що все буде як за часи Великої депресії, тобто крах економічної системи світу. Другі говорять, що все буде так, як і було до карантину. Але все здаються питанням, що далі? Відповідь на нього в нашому сюжеті. Карантин закінчується, і коли він закінчиться, що ви будете робити? Наш ресторан відноситься до тих, хто, власне, не припинив роботу в умовах карантину. Від самого початку ми зуміли переорієнтуватися, трансформуватися у ресторан, який змістив, власне, акценти на доставку, замовлення з собою. Тому, я думаю, що нам достатньо буде 1-2 днів для того, щоб повністю зібрати команду і розпочати роботу. Ми говоримо про покроковий план, що ми будемо робити в день X. Да? Зараз не можемо стверджувати, коли саме відбудеться цей день X, чи це буде 11-12 травня, чи це буде пізніше. Але ми точно розуміємо, що в той момент, коли настане, кожна компанія має мати чіткий план покроковий на кожен день, тиждень, місяць, що вона буде робити протягом, ну я думаю, найближче хоча б півроку-рік. Зрозуміти, як перелаштовувати бізнес-процеси, хто назавжди залишиться працювати в віддаленому режимі, хто має прийти в офіс, що ви будете казати клієнтам, як ви будете взаємодіяти, де яка рекламна комунікація або маркетинг буде запускатися. Зараз компанія має час для того, щоб переглянути свій портфель перспективних об'єктів, розпланувати, які комплекси ми будемо виводити в продаж та будівництво цього року та наступного року. У нас портфель перспективних об'єктів складає понад 2,5 мільйони квадратних метрів. От зараз якраз період, протягом якого ми можемо оцінити, що ми хотіли би вивести в першу чергу, що ми можемо відтермінувати. Бувають періоди, коли ти ринок розвиваєш, да, ти нарощуєш ще ринок, ти йдеш в регіони, ти додаєш до свого портфоліо нові проекти, нові компанії, нових клієнтів. І це така політика розвитку, вона вимагає дуже високих інвестицій в цю політику розвитку. На сьогодні ситуація, коли політика утримання цього ринку, головне не впасти нижче. Ніхто не каже про розвиток. Дуже мало компаній, які можуть дозволити собі сьогодні розвиватися. Лише ті компанії, які знайшли нішу свою, ну карантин, онлайн і так далі, ці всі послуги, які йшли в інтернет, вони, мабуть, мають якийсь розвиток і навіть вони там будуть. Але ті компанії, що зараз тримаються, їхнє головне завдання – втримати цей ринок, да? Втримати ту саму рівень. Порада від вас до бізнесменів, до підприємців, що робити зараз, щоб якнайлегше вдалося вийти з карантину та якось повернутися до нормальної діяльності. Збільшити дохід, зменшити витрати. Якщо дохід не збільшується, то ти мусиш зменшити видатки. Це ключовий момент і фактор, кого ти повинен притримуватися. Нічого іншого, всі інші речі, які я можу озвучити, вони будуть стосуватися якихось, знаєте, операційних деталей кожного дня, тому що ти живеш цей кожен день. Глобально нічого не змінилося, дохід, витрати. Як бізнесмен, перша моя порада полягала в тому, що головне, що потрібно зберегти в кризу, це люди, це персонал. Особливо, якщо персонал вихований та професійний персонал, його обов'язково необхідно зберегти. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що необхідно пережити цей період з мінімальними втратами для того, щоб потім відновити свої обсяги діяльності і свій рівень доходів. По-перше, зараз найважче, я виходячи з власного, да, досвіду з власного ресторану, можу сказати, що це зібрати команду. Якщо людям довелося, бізнесменам, відмовитись від частини команди, то зараз запустити знову велику машину буде важко, зібрати саме людський ресурс докупи і, власне, поставити цю машину знову на колеса.
Тобто про це повинно необхідно дбати вже зараз? Зараз, дійсно. Тому що ресторани, наприклад, стикаються зараз з високим сезоном. Для того, щоб увійти в високий сезон, потрібна гарна команда. Особливо, якщо це ресторани преміального сегменту, ми говоримо про рівень високого сервісу і таке інше, то це дуже важка і плідна робота на беці. Тому зараз ресторани, власне, в режимі онлайн проводять дуже багато тренінгів, роботи з персоналом і таке інше. Я думаю, більше шансів виграти у гнучких, у тих, хто розуміє і хто вміє слідкувати за розумінням того, що відбувається з клієнтом. Звісно, ті, хто думає, що це всього лише тимчасовий вітер, який подує, і все буде як раніше, вони вже в зоні ризику, і саме через стабільність тієї думки, що саме для них нічого не зміниться. Зміниться для всіх. Я просто дивлюсь на своїх дітей, я вже розумію, що мені вже буде дуже важко і пояснити їм, чому вони взагалі мають йти в школу, наприклад. Ми будемо бачити одну з найбільших трансформацій в історії людства з епохи інтернету, так точно. Тобто світ вже таким не буде. Отже, три головні висновки, які можна зробити з усього почутого. Першого, прямо зараз сядьте і подумайте над тим, як ви будете працювати після того, як карантин закінчиться. Друге, скоротіть свої витрати. І третє, думайте не тільки про скорочення, але й про розвиток.